Знаєте, мені чогось пригадалося. Є відеоархівні дані, де коли сюди приходили радянські окупаційні війська, так само знаходились українці, які агітували інших українців за те, що Росія хороша, всі люди браття, все насправді не має значення. Життя одне, всі ми хочемо їсти, всі ми хочемо волі. І в 21-му році стали частиною Радянського Союзу. А вже в 33-му році люди людей їли після тих братських обіймів. Тому я чую оцю фарисейську риторику, коли підмінюються поняття. Величезне має значення, під яким пам'ятником ти зустрічаєшся з дівчиною. Тому що коли ти живеш в Україні, пам'ятника Сталіну в Україні бути не має. І це не питання дискусії, це питання держави. І для мене це, на жаль, не промова президента України. Це промова президента Малоросії, для якої дійсно, по суті, немає значення, яка мова, хто наші герої, куди ми рухаємось і так далі. І я розумію, що, на жаль, але багато хто поки що не розібрався насправді в ситуації. І вірить цій риториці. Але щоб нас, не дай Боже, не було тих помилок, які допустили багато українців, в тому числі, незважаючи на окупацію, в 21-му році, коли повірили в великий братній народ. Ніякого братнього народу не існує. Ти, якщо говориш, що ти є громадянин України, ти визначся, що для тебе держава Україна не Малоросія, а держава Україна є головна цінність. Може бути багато різних думок. Я навіть припускаю різні ідеології, політичні партії і так далі. Але не можна ставити під сумнів основу.